Вітаю, в ефірі новини, у студії ведуча Діана Ярошенко. У Тарабовлі потяг переїхав 25-річного чоловіка. Це сталося вчора о 22:18. Про це сьогодні повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Євген Іськів. За його словами, це сталося на першій колії залізничної станції Теребовля. Наїзд здійснив потяг Рахів-Київ. Від отриманих травм чоловік помер у Теребовлянській центральній районній лікарні. За цю ніч у Тернополі трапились дві аварії. Про це повідомив сьогодні оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Євген Іськів. За його словами, о 23:11 на вулиці Лучаківського мікроавтобус «Фольксваген» зіткнувся з легковим автомобілем «Шевроле». Внаслідок зіткнення мікроавтобус перекинувся. Травмувались 35-річний водій мікроавтобуса та 31-річна пасажирка. Вони в обласній університетській лікарні. Водій іншої автівки не постраждав. Друга аварія сталася о 5:07 на вулиці Протасевича. Автомобіль «Тойота» наїхав на пішохода. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. З 22 серпня тих, хто не встиг розмитнити своє авто на євро-номерах, штрафуватимуть. Які штрафи чекають на водіїв на євро-номерах, розповів під час брифінгу заступник начальника протидії митним порушенням та міжнародної взаємодії Тернопільської митниці Володимир Петрук. Детальніше у сюжеті. Андрій Тернопільський придбав автомобіль Opel Vectra за $900 у Польщі. Авто 1998 року випуску, об'єм двигуна 1,6 газ-бензин. Чоловік розповів, скільки вартуватиме розмитнення. Окремо особисто рахував згідно відповідних коефіцієнтів розрахунку автомобіля. Вартість розмитнення даного транспортного засобу стартує від $2000 до $2500. Автомобіль невигідно розмитнювати, тому що він 98 року випуску. Тому що залишається дуже обмаль часу до введення цих драконівських штрафів за порушення ввезення, за порушення митного законодавства. Тому автомобіль я не розмитнюватиму, а здаватиму на авторозборку. Цей «Мерседес Світа» 2005 року із двигуном 2,2 на дизелі купив тернополян Віктор Лехман у Литві за 3000 євро. Розмитнювати його не буде, бо за підрахунками чоловіка це обійдеться йому в $4000. Каже, придбав за кордоном ще автомобіль Ford Mondeo. В Польщі два куба, 2002 рік, Ford Mondeo. Я за нього дав 25 тисяч гривень на наші гроші, а розмитнення обійдеться десь в районі 70 тисяч гривень. Почекати до нової сесії, нової Верховної Ради і чекати, можливо, будуть зміни по закону, по розмитненню. Не буде змін, то тоді прийдеться розмитнювати. Поліція має зупиняти автомобілі на євро-номерах. Якщо буде встановлено, що даний автомобіль перебуває на території України з порушенням терміну тимчасового ввезення, то на місці буде складений штраф у розмірі 8,5 тисяч гривень, розповів начальник управління патрульної поліції Тернопільської області Олег Сороковий. У випадку повторного порушення штраф зросте вдвічі. Заступник начальника Тернопільської митниці Володимир Петрук розповів про штрафи євробляхарів після 22 серпня. Відповідно до статті 470 Митного кодексу України, якщо термін перевищено від одного дня до 10, штраф складає 3400 гривень. Якщо термін перевищено більше ніж на 10 днів, але не більше 20 днів, штраф складає 8500 гривень. Якщо термін перевищено більше ніж на 20 днів, але не більше ніж на 30 днів, штраф складає 85 тисяч гривень. Якщо термін ввезення перевищено більше ніж на 30 днів, то в такому випадку штраф складає 170 тисяч гривень. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. Їх власники мали за півроку до 24 травня 2019 року розмитнити автівки. Якщо водій більше як на місяць протермінували розмитнення, мали оплатити 170 тисяч гривень штрафу або автомобіль могли конфіскувати. До 22 лютого 2019 року на розмитнення діяла знижка 50%. За даними Державної фіскальної служби, за пільговий період розмитнили понад 218 тисяч машин в Україні, з них 4379 в області. Тоді до держбюджету надійшло більше як 13 мільярдів гривень. На Тернопільщині понад 270 мільйонів гривень, повідомив начальник Тернопільської митниці Державної фіскальної служби Оксана Антонович.
15 та 16 травня євробляхарі мітингували під Верховною Радою, що продовжили пільговий період для розмитнення. 16 травня депутати Верховної Ради України ухвалили закон, яким відтермінували на 90 днів до 22 серпня запровадження штрафів. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернові. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.